Я знаю, я обіцяла, що відео вийде тиждень тому, але так сталося, що спочатку у мене виліз герпес. Якщо ви думаєте, що там була якась маленька цяточка і, типу, можна було сидіти і знімати відео, то ні. На моєму лиці реально була ціла гора, і я не могла в такому стані знімати відео, тому я вирішила почекати. Потім, коли герпес прийшов, я прийшла на цю ж прекрасну галявину, знову ж таки, щоб зняти відео. І, що ви думаєте, у мене сів мікрофон. Я сиділа, плакала, істерила, чому все так, чому таке життя несправедливе, все було ідеально для того, аби зняти відео, ідеальна погода, ідеальний день, герпес прийшов. Я така щаслива зараз, що все пішло так, як я хотіла, як я мріяла. Не склалося, тому зараз я сиджу перед вами, третя спроба, знімаю відео, дякую, що ви чекаєте, буде цікаво. Сьогодні, до речі, дуже вітряно, і я ще раз сподіваюся, що звук буде добрим, тому що що? Тому що я, як завжди, на своєму ютубі у вкладці «Спільнота» я написала, що давно мріяла зняти відео «Питання-відповідь», але мене ніхто нічого такого особливого ніколи не питав, тому я попросила у вас, аби ви мені поставили питання, всі, які вас цікавлять про мене. Я написала, що якщо під тим постом буде хоча б 10 цікавих запитань, я обов'язково зніму відео. Хочу вам подякувати, тому що я бачу, що тут не те, що 10, тут 22 коментарі, за що я вам просто нереально дякую, що ви мене підтримуєте і за те, що ви такі активні. Я п'ю воду, а не каву, тому що дуже спекотно сьогодні. Ну, мені спекотно завжди, коли не зима, якщо що. А ще тут найкраще місце для зйомок, там дорога, там діти грають в футбол, сьогодні вітер, все чудово, я щаслива. На деякі запитання, які ви тут мені написали, можна дискутувати і обговорювати вічність їх, тому я, напевно, все-таки оберу якісь такі найцікавіші, найяскравіші запитання, а ті, які не озвучу, в майбутньому у своїх відео обов'язково на них відповім, просто мені не хочеться, аби це відео було надто довгим. Мені здається, люди реально просто не витримують, як я так багато говорю, і вимикають. Немало запитань про навчання, що дуже дивно, адже у мене є ціле відео, яке я присвятила навчанню, називається воно «Мої поради першокурсникам», воно дуже цікаве, можете його подивитись, мені буде дуже приємно. Загалом, не буду я тут довго балакати, одразу приступаємо до запитань. Який напрямок журналістики ти ж все-таки обрала, питає в мене Олексій, який теж дуже активний у мене на сторінці. Дуже вам дякую, Олексій. Ви знаєте, як виявилось, журналістика дуже різновекторна професія, і я все ще себе шукаю, починається дощ. Ну, будь ласка. Я скажу так, я не впевнена до кінця, що я пов'яжу своє життя з журналістикою, проте, якщо це буде якийсь цікавий проект, я всіма руками за. Я просто хочу робити у своєму житті щось цікаве, що мені буде подобатись, що мені буде приносити задоволення, як романтично це б вам не звучало, я хочу так. І скажу навіть більше, про це знають далеко не всі, у мене був шанс вже працювати журналісткою, я ходила 2 тижні на стажування в одне із інформаційних агентств у Львові, і мені не сподобалось. Я щодня приходила в редакцію і розуміла, що це трішки все-таки не те, чим би я хотіла займатися. Але колектив був просто реально дуже хороший, і це був найкращий колектив за всі мої спроби працювати десь у сфері журналістики. Тому, якщо говорити про напрямок журналістики, у якому я все-таки хотіла працювати, то я швидше схиляюсь до відео. Чи це буде його монтаж, чи це буде його зйомка, чи я буду в кадрі, це, в принципі, напевно, не так важливо. Просто хочеться працювати з відео і вдосконалювати якісь свої навички, як режисера, оператора, монтажера, не знаю, як це сказати, якось отак. Плануєш йти до магістратури? До речі, вчора я написала ЗНО для вступу до магістратури. Буду відвертою всім серцем, я не хочу йти на магістратуру. Я просто розумію, що мені, в принципі, достатньо тих навичок, які я отримала, аби працювати журналісткою. Тим більше у нас одне державне місце в університеті. І якось всередині вже не хочеться, знаєте, оце займатися знов парами, домашніми завданнями, постійними здачами, написаннями диплому. Але є причини, з яких я, можливо, вступлю до магістратури. Гримить. Факт про мене, я боюсь грому і блискавки. Я зараз на дворі, під деревом, яке впало від вчорашньої грози. Поки мене не вбила блискавка, переносимось плавно додому. Я встигла. Там дощ. Я встигла. П'ю каву. Тепер це справжнє покавуємо. Так-то, думаю, буде затишніше. Юхимка Котигорошко питає, коли збагнула, що журналістика – це твоє, якби могла повернути час назад, що би змінила або на що більше уваги спрямувала, які твої життєві цінності та пріоритети? Які гарні запитання. Коли збагнула, що журналістика – це твоє?
Я досі цього не збагнула. Мені навіть здається, що навпаки, я збагнула, що це, напевно, швидше навіть не моє. Бо якщо вам здається, що журналістика – це дуже весело, то це навпаки не так. Це дуже навіть рутинно, ти просто сидиш, пишеш, або виїжджаєш, знімаєш схожі за темою сюжети. Хоча, звісно, є інша сторона журналістики, більш цікава і творча. Ну, це те, що я зрозуміла свого невеликого, але досвіду. Тому я досі шукаю себе, досі шукаю ту страву, хотіла сказати, Досі шукаю ту справу, яка буде моєю. Але я точно знаю, що відео я обожнюю. Я обожнюю робити, продумувати, монтувати. Це 100% те, що мені вдається і те, що мені подобається. Це те, що я знаю точно. А як воно буде далі? Буде видно. Якби могла повернути час назад, що би змінила або на що більше уваги спрямувала. Я би не змінювала нічого. Я щаслива, що вступила саме до Львова, що зустріла тут всіх людей, яких я знаю, всіх прекрасних людей. Але от щодо на що більше уваги спрямувала, то я 100% можу сказати на свій власний розвиток. Розвиваєш своє психологічне і фізичне здоров'я, потім свої навички вдосконалюєш в будь-якій сфері, от просто в будь-якій. Я дуже часто собі кажу, Іра, чому ти раніше не почала монтувати будь-що? Чому я ще в школі не скачала ту програму і не почала в ній розбиратись? Мінімальний якийсь монтаж, якісь там склейки, якісь там обрізки, вирізки. Будь-які ваші навички – це ваші знання. І сюди я віднесла мови, тому що в школі я так серйозно мови не вчила, так, знаєте, там домашні посписувала і пішла. А зараз вже, коли я почала в тому всьому розбиратись, наскільки воно все цікаво і насправді все дуже логічно і просто. Просто трішки напрягтись, знайти хорошого викладача, який тобі це все пояснить і супер. Які твої життєві цінності та пріоритети? Життєві цінності у мене дуже такі прості і банальні, мені здається, як і у більшості людей. Це в першу чергу, звісно, моє здоров'я і здоров'я моїх рідних і близьких людей. Звісно, кохання, моя сім'я. Я завжди за щирість, мене навіть пише там в шапці профілю, на ютюбі щиро і затишно. І також, безумовно, я за людяність. От я завжди кажу, народ, будьте людьми. От просто чиніть по доброті, і я не знаю, і ви будете жити спокійно. От така в мене філософія. Ну, бо я така. Я просто, коли я роблю щось не так, мене це дуже довго мучить. Я думаю, а чому я сказала так, а чому я зробила так? Тому завжди робіть все по доброті. Топ-3, топ-5 моїх улюблених книжок. Зізнаюсь, останні місяці взагалі не мала часу на читання книжок. Ну, звісно, хто хоче, той завжди знайде час. Але було мені не до того, проте є у мене фаворити. Я люблю читати гостросюжетні книги, такі, щоб мене зацікавлювали, щоб мене вони, можливо, дивували, навіть, може, лякали. Тому я назву декілька, які мені дуже сподобались і запам'ятались. По-перше, це одразу книга «Дика». Я її прочитала в гуртожитку, тому що вона лежала в моєї сусідки там завжди на поличках. Я її взяла, прочитала і просто наскільки вона надихаюча. Якщо у вас в житті якісь негаразди, якісь проблеми, якесь горе, не знаю, ця книга настільки надихає і просто як ковток свіжої води в спекотний день для мене тоді вона була. Тому я дуже вам раджу, якщо вам не вистачає якогось натхнення, якогось перезавантаження, прочитайте. Дуже хороша книжка. Далі книга, яка мені дуже запам'яталась, я часто її рекомендую друзям, називається вона «Мовчазна пацієнтка». Ти ніби читаєш, ну ніби такий цікавий сюжетик, читаєш, читаєш, а потім в один момент в тебе просто перевертається все, що ти прочитав. Не буду спойлерити, просто почитайте і здивуйтесь. Наступна книжка, яка мене шокувала, скажімо так, це книга «Сад метеликів». Книга не для слабкодухих, кажу одразу, тому будьте обережні, але дуже мені вона запам'яталась. І щоб цей список був трішки більш корисним, я назву ще книгу «Інтуїтивне харчування». Книга, яка свого часу мені дуже допомогла, тому що бувають у мене такі загони, так то скажемо, щодо їжі. От і в ній все дуже добре описано, розписано. Якщо ви маєте якісь розлади харчові, обов'язково почитайте, я думаю, буде цікаво. Про хобі, про біг і YouTube ми вже знаємо. Де плануєш далі жити? У Львові чи переїхати кудись для кар'єри? Чесно кажучи, у мене немає таких амбіцій, щоб втекти в більше місто, переїхати до Києва, побачити столицю, зробити там кар'єру, бути успішною. От мене такого немає. Але я не хочу загадувати, я не знаю, як складеться моє життя, де я буду, але не переживайте, ви це точно знаєте. Назви 7 цікавих для тебе особистостей. Я думала над тим спочатку, хто такі взагалі цікаві особистості, і я зрозуміла, що цікаві ті люди, яких цікаво дивитись і цікаво слухати. Перший, хто мені спав на думку, це Майкл Щур.
Одразу великий респект телебаченню Торонто і те, що вони творять, це реально дуже круто, дуже цікаво. І Майкл Щур для мене є цікавою особистістю. Далі це, напевно, Кріс Косик. Я вже казала неодноразово, що я слухаю їхній подкаст «Shit I Know Life». Мені дуже цікаво і дуже подобається. Я стежу за нею в інстаграмі, і мені дуже цікаві її історії. 100% можна сказати, що Кріс Косик – це людина, яка має свою думку, яка не боїться її висловлювати, хай навіть вона буде там немила для багатьох інших людей. Ну і також Діма Малеєв, її співведучий, теж у нього є дуже цікавий YouTube-канал, де він розповідає про життя в Америці, про різницю між Америкою, Україною, про програмування. Мені дуже подобається його YouTube-канал. Я останній раз подивилась його відео про україномовний контент, настільки воно мене зарядило. Лайк. Діма Єрмузєвіч – це блогер мого дитинства, він білорус. Людина реально придумує дуже цікаві фотографії, дуже цікаво їх компонує, і вони дуже гарно виглядають в стрічці. Мені дуже подобається от саме той контент, який він робить в інстаграмі. Ну і на ютубі теж колись я його дивилась. Маша Єфросиніна. Просто тому, що я дуже люблю її інтерв'ю, я дуже багато дивлюсь інтерв'ю на ютубі, от, але її я дуже чомусь люблю за таку щирість, за простоту. Мені подобається її інтерв'ю, тому Маша Єфросиніна для мене цікава. Не назву сім людей, але от хто мені першим так згадався, ласкаво прошу. Смачний персик. Персик був смачний. Яку музику ти слухаєш, порадь щось цікаве. Я вже теж неодноразово казала, що у мене дуже специфічний смак на музику, я слухаю дуже різне. Але хочу вам порекомендувати музику, яку я слухаю ще з минулого літа. Дуже вже вона мені запала в сердечко. Творить цю музику виконавець, який називається Givon. Якось так, здається, читається його ім'я, то я все ходила Givon, Givon. Неймовірно атмосферна, неймовірно естетична музика і дуже гарні кліпи. Кліпи в нього. Далі це 100% виконавець Джорджі. Такий у нього голос з хриплинкою, дуже впізнаваний, мені дуже подобаються такі голоси. Просто музика, мед для моїх вух, обов'язково послухайте. Ну і напевно назву Білі Айліш, тому що мені теж дуже подобається її такий приспаний сонний голос, вона теж дуже стильна. І, до речі, у неї останній кліп, який вийшов, просто я в захваті, там де вони з дівчатами. Коротше, дуже мені подобається Білі Айліш, слухаю, люблю. Лайк. Я поставила лайк Білі Айліш, а ви, будь ласка, поставте мені зараз лайк, тому що мені буде дуже приємно. Дякую. Як справляєшся з поганим настроєм? Останнім часом у мене дуже поганий настрій, тому що дуже важкий цей рік, такий вирішальний. Ти закінчуєш навчання, не знаєш, як далі жити це життя. Я дуже втрачена, чесно вам кажу. Не знаю, як буде далі, дуже багато запитань, більше питань, ніж відповідей. Перше, що я роблю, коли у мене поганий настрій, це спорт. Пробіжка, спортзал – це 100% для мене завжди дієво. Всі погані думки зникають, якщо не назавжди, то хоча б якось там на годинки три точно. Займайтесь спортом, спортом виходять всі негативні думки. Перевірено. Ще один метод справитись з поганим настроєм для мене – це смачна їжа, безумовно. Не буду тут вигадувати і брехати вам, що я постійно їм пророслі зерна, зеленої гречки, заїдаю лососем, запиваю селеровим фрешем. Ні. Коли мені погано, це мілка, це чипси, і я щаслива. Ненадовго, але мені стає легше. І під це все ще плюс хороший якийсь фільм або серіал, хороша компанія поряд, і все, мені буде добре. Який відеоредактор використовуєш для своїх відео? Я монтую в Sony Vegas Pro, хоча вже дуже давно хочу перейти на Adobe Premiere. Я просто трохи все ніяк не вибору момент, тому що це треба спочатку вчитись, спочатку звикати, шукати ті відео. Знову це все не виходить, ти нервуєшся. Ну, коротше, але я думаю, все-таки згодом перейду. Яку камеру використовуєш? Я тільки що намагалась 5 разів вимовити модель своєї камери, тому я краще її отут напишу внизу. Угу. В принципі, я задоволена своєю камерою, я дуже багато вибирала, порівнювала, дивилась огляди, але я знала, що я дуже хочу камеру, хочу маленьку, яка мені буде отак от влазити в долоньку, щоб мені не довелося її з собою носити в якійсь сумці, і ця просто як для мене створена. Дуже я хотіла, аби екранчик отак повертався, і я могла сама себе бачити, і в принципі таку я і купила. Добре, вона і фотографує, і знімає, лише є невеликий мінус, вона трохи має проблеми з фокусом, ви можете бачити часто на відео, коли вона ще не сфокусувалася, і я розмита. Ну, але що поробиш?
Які в тебе є ще хобі, крім бігу? Так, всі знають, що я люблю бігати, в мене є відео на цю тему і не одне, і в інстаграмі я завжди говорю, що я бігаю, бігайте, біг – це круто, я справді дуже люблю бігати. Очевидно, те, що я обожнюю створювати відео, тобто спочатку їх придумувати, потім писати до них сценарії, потім їх знімати, потім їх монтувати, обробляти, я це просто все обожнюю. Дотичне до відео – це фотозйомка, я просто обожнюю фотографувати людей, себе, природу, потім це все обробляти. До речі, мій інстаграм, підписуйтеся, я там дуже стараюсь викладати гарні естетичні світлини. Тому завжди, коли мене довго немає тут, я завжди є там, підписуйтесь, дякую, мені буде дуже приємно. Приготування їжі. Це можна ж назвати моїм хобі. Думаю, в мене це від мами, тому що хто бачив влог з дому останній, ви бачили, які там були столи, тому по-інакшому бути не могла. Я люблю готувати, я тільки не люблю після себе потім прибирати. От реально, я готую, як свиня, я дуже неохайна, зізнаюсь. Отака я. Отака, як і є. Що зроблю? І знаєте, яке в мене ще є хобі? Писати списки. Це реально трохи хвороба. В мене навіть є окремий блокнотик, де записано кожен рік моєї якоїсь поїздки, що я з собою брала. Потім я викреслюю, що мені не треба було з того, що я брала і записала. Моє хобі – писати списки. Все по пунктиках. Обожнюю. Хлопець є? Хлопець є. Що підштовхнуло почати знімати відео і в якому напрямку формат відео будеш розвивати свій канал? Я не знаю, що буде відбуватись з каналом, які будуть формати. Я нічого такого не планую, знімаю виключно тоді, коли мені цього хочеться і коли в мене є якась цікава тема. Але я точно знаю, що я не хочу втратити себе, якусь свою родзинку. Я хочу бути з собою, така, яка я є. Я знаю, що купа людей говорять до вас таким самим посилом з ваших смартфонів, там, чи де ви мене дивитесь, але от реально, вони втомились від всіх цих успішних людей, які мають свої бізнеси, свої квартири, свої машини. Всі продають якісь курси, хочуть тебе чомусь навчити. От я сиджу зараз перед вами, абсолютно втрачена у цьому світі. Я не знаю, що робити далі з своїм життям. Я не знаю, як жити це життя. Я не знаю, яке мені бути, яке моє призначення, чи правильно я все роблю. То просто знайте, що ви не одні, все буде окей, все налагодиться, просто треба це пройти. Головне – це не здавайтесь. Буває, коли якісь слова, якісь негатив, якісь шуми, які тебе відволікають, тебе так вправо, вліво, з прямої, рівної дороги, якою ти маєш іти. От головне – не зійти з неї і робити свою справу. Робити справу, яку ти любиш. Я трохи так вилила вам душу. Дуже вам дякую, що ви мене вислухали. Якщо ви додивились до цього моменту, то ви просто мої герої. Дуже вам дякую. Я зараз сиджу і розумію, що реально все, що я маю, це мій YouTube-канал. Я дуже вам дякую за кожну підписку. Ви не уявляєте, як мене це підтримує, як мене це мотивує, як мені це не дає зійти з моєї дороги. Вкотре дякую вам за вас. Всі свої коментарі, бажання, прохання лишайте внизу, я все прочитаю, до всього дослухаюсь. Дякую всім, хто чекає нових відео. Тому просто будьте щасливі. І всім 36,6.